вічно східних зайд, кривава суть. Вогненний смерч випалював з країни. Горів в селянській хаті комісар. Спливали кров'ю комсомольські активісти. Народний спротив випікав, мов жар. Смердючі кодла вилив'ю чекістів. Палали тисячі бунтів повстань. Ніхто не гнувся і не просив пощади. Але глибокою була червона твань. Підступними московські хижі гади. Голодомор – це помста хитрих гнид. За те, що ми не стали на коліна. Та шквал репресій не зламав нарід. Постала з попу, воскресла Україна! Слава Україні! Героям слава! Хотів би вас запитати, побратими та посестри, подивіться навкруги, що ми бачимо. Ми бачимо дорогі ресторани, ми бачимо дорогі автівки, ми бачимо просто людей, котрі ходять навколо, і їм просто що? Байдуже! Не більше, не менше. Те ж саме, коли трупи валялися в 32-33 роках, тут, на бруківках Сумської, на вулиці Римарської, на вулиці Пушкінської, чи як там вона називалася в ті часи, нічого не змінилося зовсім. Відповідь тільки одна. Тому що, скільки ми вимирали людей? Сотні, тисячі, мільйонів. А скільки було мушкетів? Чи не можна було повстати в ті часи? Хто в цьому винен? Ми повинні розуміти це, що постійно когось звинувачуємо в своїх катуваннях, своїх стражданнях. Не час зараз плакати, зараз час завойовувати, змінювати свій менталітет, свій ДНК. Взагалі повністю світу Україну. Починати треба з себе. У них би мушкетів не вистачило перебити всіх. А це були запроданці. Такі ж самі коти, такі ж самі всі системи, котрі зараз роблять теж з нами. На Майдані або в тилу зараз, коли на Нольовці пацани гинуть. Це від чистого серця. Я не хочу багато розповідати. Я думаю, всі знають історію років, всі знають, що таке Голодомор і тому подібне. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Необхідність декомунізації – це не лише заборона партії чи символіки. Мова йде про заборону ідеології і тих речей, на яких вона базується. Ці речі не такі вже ефемерні. Наприклад, мені вчора така інформація в інтернеті з'явилася, що Сейм Польщі видав якусь резолюцію про засудження саме ідеології і революції марксистської, яка відбувалася в 17-му році, із дивовижними наслідками, що відображається негативно і на нинішньому політичному істеблішменті на теренах західної цивілізації. Ми не повинні заспокоюватися тим, що ми прибрали цих гонів нарешті, чи ця вимова став у нас поза законом, більш-менш, майже скрізь. Ліві ідеї, вони продовжують існувати і вони маскуються. Деякі навіть звинувачують нас в монополії на патріотизм. І для людини, яка не розбирається, дуже важко розглядіти, де ворог, де свій, де патріот, а де злочинець. В наш час уже Голодомор офіційно визнаний геноцидом на державному рівні в багатьох інших країнах. Сама постанова про те, що Голодомор – це мало не національна ідея стала вже. Хто пам'ятає, за часів Ющенка, надмірна увага до цієї теми вже багатьох викликала роздратування. Таким чином є серйозна підозра, що нам намагаються приховано нав'язати комплекс жертви. Що нас весь час били, грабували, вбивали, а ми сиділи, тільки терпіли і проливали ріки сліз про нашу нелегку долю. Давайте задумаємося і згадаємо, хто не в курсі, за яких обставин відбувалася ця трагедія, що їй передувало. Передували їй процес так званої українізації, за якої український селянин, остаточно зрозумівши, що собою являється земля крестьянам большевицька, відбувався масовий саботаж, люди не хотіли йти до колгоспів. Часто бували збройні виступи проти ніби захотівель і тому подібне. У донесеннях і переписці Кагановича, Касіора там із Сталіном український селянин інакше як ворогом не називається. Таким чином, це була спланована акція по нищенню
того, кого вони називають ворогом. Це українського селянина, а отже українську націю. Пам'ять жертв Голодомору. Як вже зазначили, Голодомор – це страшна трагедія в історії українського народу. Сьогодні ми зібралися вшанувати тих, про кого не маємо права забути. Але ми також не повинні забувати і про винуватця цієї трагедії. Я думаю, нікому не потрібно пояснювати, яку роль в нашій історії відігравали та продовжують відігравати комуністи. Це зло, яке методично знищує українську націю. От нещодавно, 21 листопада, ми відзначали 4-ту річницю початку Революції Гідності. Я вважаю, що це, напевно, перші 4 роки нашої справжньої державності української. Революція дала новий поштовх на боротьбу з комунізмом. Вже на державному рівні заборонена у нас пропаганда символіки, засуджений цей режим, об'явлена декомунізація. Що ми бачимо насправді? Декомунізація ігнорується, комуністи та інші ліві рухи просто перекрашуються, міняють оболонки, міняють назви, міняють символи і продовжують пропагандувати ті самі ідеї, які призвели до таких втрат серед українського народу. Задля боротьби з ними організація «Фрайкор» буде вимагати заборони комуністичної ідеології на державному рівні, а також впровадження кримінальної відповідальності для осіб, які заперечують факт Голодомору геноциду. Ми не маємо права забути про злочин, за який українська нація поплатилася мільйонами життів. Дякую.